Диктатором вже незадоволені навіть його ручні терористи. Останні кілька місяців терорист Ігор Гіркін активно критикував президента РФ та свого царя Владіміра Путіна. Але останнє звернення бойовика до бункерного діда дуже здивувало та водночас потішило. У своєму новому відео Гіркін в агресивній формі порадив Путіну тримати язик за зубами. Заткнись, Владимир Владимирович, заткнись просто, молчи лучше. И нам не будет за тебя стыдно, и за то, что в нашей стране такой президент. И враг не будет изгаляться. Що ж, після такого, так би мовити, красномовного звернення, ймовірно, терориста Гіркіна ми вже не побачимо.